братья и сестры, слава Господу! Аминь! Радий вас бачити, радий усім, хто сьогодні тут зібрався. Ну, ті, хто сидять тут спереду, в білих одежах, це, зрозуміло, готувається торжества. Давайте ми їх оплесками підтримуємо. Ті, хто стоять позаду, розмістіться, будь ласка, так, щоб не порушувати соціальні дистанції. Дякую вам за розуміння. Хоч ми всі в масках, окрім, звичайно, мене. Але, тим не менше, давайте будемо дотримуватися максимально норм, щоб не бути ні для кого спокусою протикання. Сьогодні у нас прекрасний день. Сьогодні у нас день водного хрещення, день священодійства. І я надзвичайно радий за кожну людину, яка буде сьогодні вступати в завіт із Господом. Тож хотів би для початку запросити нас до молитви. Давайте нам саму і попросимо, щоб Бог нас сьогодні благословив. Господь, ми дякуємо тобі за цей прекрасний час, за твою милість в житті багатьох людей, які покаялися, прийшли до тебе, навернулися, а сьогодні починають свій шлях слідування за тобою. Ми просимо, Господи, веди їх, направляй їх, і хай сьогоднішнє хрещення стане відправною точкою в їхньому житті для нового життя. Благослови їх в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хотів би звернути до вас Божого Слова із Євангелія від Матфія. 3 розділу, де описано, як приймав хрещення Господь Ісус Христос. Написано, що в ті дні, коли Ісус Христос мав приймати водне хрещення, це хрещення звершував Іван Хреститель. Людина, яка навіть своє прізвище отримала в результаті того, чим займалася. Біблія каже нам, що тими днями прийшов Іван Хреститель проповідувати в Юдейській пустелі і говорив: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». І далі продовжується. Тоді виходив до нього Єрусалим, вся Юдея, вся околиця Йордану, визнаючи свої гріхи, і були хрещені ним у річці Йордані. І коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Порія гадючих, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Принесіть плід гідний покаяння. І не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові». Далі він продовжує: «Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем». Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всяку правду». І тоді Іван допустив його. До речі, фон, на якому сьогодні будуть зроблені ваші фотографії, коли ви будете приймати водне хрещення, це є фотографія самого Іордану. Тому фактично ми сьогодні читаємо з вами про події, які відбувалися десь на цій річці. Іван Хреститель прийшов до води, до того місця, де в Іордані було достатньо води, щоб занурювати людей, щоб хрестити людей. І Біблія говорить, що перше, про що він проповідував, було покаяння. І так само до сьогоднішнього дня. Перш ніж людина приймає водне хрещення, є обов'язкова умова. Ця людина має щиро і глибоко покаятися. І те, що ми сьогодні одягнені в білій одежі, це не випадковість. Бо білий одяг, він символізує, що ми приймаємо праведність Господа Ісуса Христа. Свою праведність, тобто свої діла, свої вчинки, свої гріхи, ми віддаємо йому, а від нього приймаємо його прощення і його очищення. Тому сьогодні ви так навіть символічно одягнуті. Покаяння – це перша умова, це перший крок, який має зробити людина до відносин з Богом. Повернутися до Бога, визнати, що тепер не вона сама буде керувати своїм життям, а в неї буде новий господар, Господь Ісус Христос. Тому Іван Хреститель так і говорив: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Покайтесь, бо є нове царство, бо над вашим життям має бути новий цар. Тепер не гріх має над вами царювати, не зло, не диявол, не ви самі маєте бути царями свого життя. Тепер царем вашого життя має бути Господь Ісус Христос. Далі цікавий момент. Коли Іван це проповідував, як я сказав, він проповідував це біля річки Йордан, а люди приходили до нього хреститися, весь Єрусалим, Юдея і вся околиця. Цим людям потрібно було пройти певний шлях. Тобто від них вимагалися якісь певні зусилля. Коли я перебував в Ізраїлі, мені довелося бути там 2 рази, я зауважив, що Йордан знаходиться від Єрусалиму, від столиці Ізраїлю, від столиці Юдеї, на відстані приблизно 20 кілометрів.
І між Єрусалимом і Іорданом, от долиною Іордану, проходить пустеля з дуже таким, скажімо, непривабливим пейзажем. Каміння, пісок розжарений, сонце там пече надзвичайно. І коли я про це міркував, раптом я зрозумів, людям, які хотіли прийняти хрещення, щоб прийти з Єрусалиму до Іордану, доводилося долати перешкоди. Я скажу вам, друзі, може ви з цим вже зустрілися, може ще зустрінетеся, але Біблія говорить нам правду. Усі люди, які хочуть жити благочестиво, будуть зустрічати якісь гоніння. Вони будуть зустрічати якісь перешкоди, вони будуть долати якісь опір. І можливо, вже навіть дехто з вас, ви зустріли перешкоди, хто знає, може хтось навіть від найгідніших людей, від тих, хто, здавалося, мали в долоні плясати і казати, слава Богу, ти рішив хрещення прийняти. А вони вам сказали навпаки, куди пішов чи пішла, хто тебе туди заманив, хто тебе туди направив. Деякі з вас, можливо, зустріли перешкоди від своїх друзів і знайомих. Вони їх почули, що ви тепер з ними не будете гуляти, чи, можливо, інші якісь речі робити. Вони сказали, чекай, так ти нас зрадив тепер, виходить. Ти тепер, виходить, вже не з нами, ти вже тепер святим зробився. І часто так буває. Часто нас намагаються збити з цього шляху. Але, послухайте, я дуже радий, що ви цю пустелю здолали. Що ви цю перешкоду здолали. Звісно, це не останнє ваше випробування. Але, як правило, перед водним хрещенням є ось цей якийсь такий момент іспиту, момент тестування нашого духовного, чи ми дійсно хочемо служити Господу, чи ми погодимося подолати усі ці перешкоди і прийти до нашого свідомого, власного рішення служити Господу нашому. І далі написано, що після того, як Іоанн він зустрічав цих людей, які до нього приходили, він обов'язково говорив їм, сотворіть достойний плід покаяння. Тобто те, що ви попросили Бога прощення, і навіть те, що ви прийшли і подолали якийсь шлях, це тільки старт, це тільки початок. А далі живіть так, щоб по вашому життю було всім навколо видно, що ви дійсно покаялись. Щоб покаяння було не лише словами, щоб покаяння було видно із вашого життя, із ваших діл, із того, як ви поступаєте з ближніми, із того, як ви відображаєте у своєму житті Христа, сотворіть достойний плід покаяння. Тому, друзі, сьогодні ви будете звершувати те, що свого часу звершували ці люди біля Іордану чи на Іордані, і те, що зрештою звершив сам Ісус Христос. Ви покаялися, ви подолали певні випробування, а тепер ідіть цим шляхом, і хай все ваше життя буде результатом, плодом вашого рішення служити Господу. І коли сам Христос прийшов також до Івана, і Іван Хреститель хрестив його, Біблія каже нам, що він спочатку навіть теж Христа випробовував, перепитував, чи ти дійсно хочеш від мене хреститися, бо ж це ти Христос, я мав би від тебе хреститися. Але Христос його переконав, сказавши, так належить нам виконати правду Божу. Тому, друзі, сьогодні ви будете виконувати правду Божу. Ви будете звершувати те, що є Божою волею для вашого життя. Моя молитва, моє благання, моє благословення для вас. Продовжуйте звершувати правду Божу, і коли вийдете з води. Так належить виконати правду Божу. Належить покаятися, належить прийняти серйозне рішення, навіть не дивлячись на гоніння чи перешкоди. Належить сотворити достойний плід покаяння своїм життям. Належить хреститися. Але я вас прошу, продовжуйте виконувати правду Божу і після того, як звершите хрещення. Бо це не фініш, це не кінець, це тільки старт. Знаєте, мені часом так дивно, коли дивишся якийсь фільм, і в цьому фільмі розвивались події, там двоє людей будували відносини, потім весілля, і на весіллі з'являється такий титр, останній кадр, на якому написано «кінець». Тільки непонятно, кому кінець. Жениху кінець, невесті кінець, обов кінець. Ну, зрозуміло, фільму кінець. Але тим не менше, так і хочеться поміняти і написати, не пишіть там кінець, пишіть там початок. Так от, вода, яку ви сьогодні будете заходити, це з одного боку кінець для вашого старого життя, для гріховного життя. А з іншого боку, то початок. То початок вашого нового життя з Господом. Тримайтеся за Ісуса. Служіть Йому всім своїм серцем, так як ви будете сьогодні обіцяти. Слідуйте за Ним, і хай сам Господь з неба тішиться і радіє тому, що Він з вами заключив заповідь. Тому хотілося б вас на це благословити. Після цього ми помолимося. Після цього я розкажу вам організаційні моменти, як себе в воді поводити, як саме священнодійство буде відбуватись. Ми зробимо загальне фото, служителі в воду зайдуть, і ви будете по черзі до них підходити. Однак перша моя молитва, щоб Господь благословив вас слідувати за Ним, почавши з цього моменту, до кінця своїх днів, являти Господа Ісуса Христа своїм життям, сотворити достойний плід покаяння, і щоб всі навколо побачили,
що ваше життя тепер змінилося. У вас є Господь Ісус Христос. Давайте ми встанемо ще раз вашому молитві до Господа. Отець, ми дякуємо тобі за кожну людину, яка сьогодні є на цьому місці. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти пролив їх через покаяння. Господи, вони прийняли тебе в своє серце, як свого Спасителя. Сьогодні, Господи, ми тішимося цьому. Ми радіємо тому, що в їхньому житті є такі зміни. Можливо, хтось йшов до цього моменту, долаючи перешкоди. Можливо, хтось, Господь, переконувався, чи він має серйозне рішення. І врешті-решт він був допущений до хрещення, маючи гідний плід покаяння. Сьогодні ми просимо, коли вони зайдуть у воду, хай з цього почнеться нова сторінка життя. Хай це буде не кінець для них, а хай це буде новий початок. Кінець для гріхів, початок для служіння тобі. Бережи їх в своїх руках, веди їх, направляй їх, хорони їх, Господи, аж до самих небес. А ми їх сьогодні благословляємо. Сідайте, будь ласка, буквально кілька слів, і ми будемо приступати до самого, так сказати, кульмінаційного моменту. І так, як буде проходити зараз саме хрещення? Як я сказав, ми зробимо загальне фото, ви так будете сидіти, як сидите, щоб ми знову ж таки не порушували дистанцію. А наші служителі, які будуть пастори, які будуть хрестити, вони десь також поміж вас розмістяться. Це залишиться така пам'ять. Потім, після цього, ви зможете підходити в воду до служителів. Зайдуть перші служителі, вони звершать коротку молитву, і ви будете підходити до них, стаючи від кожного служителя праворуч. Тому, так як ви, зайшовши в воду, будете орієнтуватися на те, де стоїть служитель, ви зверніть увагу, щоб ви не стали надто близько, бо часом нам приходиться людей подвигати ближче до цього краю. Знаєте, щоб вас хрестили у воду, а не в борді, тому це важливий момент. От, вас там поставлять, ви стали рівненько, руки ось так склали на грудях. Чому руки не складаємо? Тому що поверх вашої руки ляже рука служителя, інша його рука буде піднята до неба, і це символізує те, що якраз він в цей момент наче допомагає вам заключити завіт із Богом. В цей час, коли він стоїть з піднятою рукою до неба, як свідок вашого завіту, ви маєте дати відповідь на два запитання. Перше запитання. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Ви знаєте правильну відповідь, так? Ви впевнено, голосно проголошуєте так. Друге запитання. Чи обіцяєш служити йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Ви теж впевнено, з вірою, голосно проголошуєте так. Тоді ми говоримо. На основі вашої віри і обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слово «Амінь» вам треба затримати подих, бо вас після цього будуть занурювати в воду. Ви просто затримаєте подих, не відставляйте ногу назад, бо часом, коли людина відставляє ногу назад, її туди хрестять, а вона назад. Я жартую, це правда, я якось хрестив і одній сестрі так півчуба не дохрестив. У нас така боротьба в голові. Я її воду вона зробила. Тому довіритися. Ножки тримайте разом, не відставляйте ногу назад. Не переживайте, вас не втоплять. Принаймні, ви ж нікого не втоплили. Не хвилюйтеся, коли себе наш служитель жартував, що навіть якби відкриєте рота воді, то не переживайте, вона свячайно проходить. Максимум комфортно. Жартую, звісно. Тому не переживайте, розслабтеся, довіритися служителю, він вас нахилить і з-під води обов'язково дістане, підійме. Це буквально доля секунди. Єдине, якщо у вас є проблеми зі спиною, ви прямо там в воді скажіть пастору, тоді він вас не буде нахиляти, якщо ви переживаєте, що вам пошкодять хребет, а ви просто зможете присісти під воду. Головне, щоб вас повністю вода покрила, щоб ви повністю під воду занурилися. Тому такі моменти. Ну і після того, як вас охрестять, ви йдете до роздягальних, відповідно, жіночої, чоловічої, і переодягаєтеся потім, щоб знову сюди прийти, бо тут ми будемо вас вітати з вашим хрещенням, будемо вручати вам Біблію, свідоцтво про хрещення, квіти, будемо ще раз за вас молитися, вас благословляти. Тому максимально швиденько переодягайтеся і сюди повертайтеся. І я так думаю, що, напевно, щоб нам скоріше цей процес відбувався, першими треба буде хреститися все, бо вони довше, вони ці моменти забирають часу. Тому, напевно, першими, хто буде в воду заходити, я би попросив, напевно, щоб це були наші сестрички. От, у вас буде тоді трошки більше часу на те, щоб себе привести до ладу, прихорошитися. Ну, а вже потім брати. Ну, якось так і по етикету, да, наче? Так точно. Сестер пускати перше. Гаразд. Наші, хто основні моменти я сказав, чи є якісь запитання у вас, друзі? Чи все вам зрозуміло, чи все ясно?
Все зрозуміло. Слава Господу. Тоді переходимо до фотографії, для нашої доблесні фотомисливці. Братья и сестры, очень большая просьба. Все, кто не участвует, поки організаційні моменти, маленьке уточнення. Маски, я випустив це, маски не беріть з собою воду, ви їх лишайте прямо на стульчику, де ви сидите. Тоді ви вийдете з роздягання, зразу їх одягнете. Добре? Ну, а поки фото, будь ласка. Славу и благодарим тебя сегодня за каждого человека, кто принял это решение вступить с тобой в завет. Мы просим, Господи, благослови каждого, благослови сегодняшнее крещение, освети эту воду, и пусть воля твоя сегодня у нас свершится. Имя Иисуса Христа. Аминь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Да. Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Да, так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Да, так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Да. Вірю. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіщаю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як у свого Спасителя? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Обіцяю. На основі твоєї віри та обіцянки хрестимо тебе у воді во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
применительны. Мы же святые и праведные, мы просим, благослови их жизнь, мой Бог. Сделай так, чтобы их жизнь, христианская жизнь стала примером для многих. Мы благословляем их, благослови их. Мы благодарим Тебя за все. Аминь.